Мої вітання про найцікавіше зі спорту далі на ICTV. Недільний матч між збірними України та Нідерландів судитиме бригада арбітрів на чолі з німецьким рефері Феліксом Брихом. Уперше в історії чемпіонатів Європи на Євро-2020 арбітри використовуватимуть систему відеоповторів – ВАР. Тим часом наша команда уже вирушила з Бухареста, де базується на час Євро до Амстердама. Перед вояжем українці провели в румунській столиці чергове тренування. Команда займалася повним складом, кадрових втрат в Андрія Шевченка немає. Звісно, Нідерланди – фаворит нашої групи. До того ж, гратимуть на рідній арені за підтримки лише своїх вболівальників. Влада Нідерландів нині пускає до країни тільки туристів з ЄС. Втім, попри все, підлаштовуватися під помаранчевих та свідомо грати на нічию наша команда не планує. Виходити і грати на нічию – це буде неправильно, так як у нас дуже високі амбіції, і ми хочемо дійти як можна далі. Тому збірна України буде проти будь-якого суперника виходити і грати тільки на перемогу. А сьогодні зіграють матч відкриття Євро-2020. На римському стадіо Олімпіко зійдуться Туреччина та Італія. Італійці, звісно, фаворити. Хоча за останні 20 років господарі лише двічі вигравали матч відкриття. 2000-му це вдалося Бельгії, а на попередньому Євро Франція розпочала з перемоги над Румунією. І в обох випадках рахунок був мінімальний. У решті ж матчів одна нічия та дві поразки господарів. Втім, нинішній чемпіонат унікальний, адже відбуватиметься в 11 містах різних країн Європи. Спонсор показу – Favbet. Favbet – всередині гри. Передуватиме старту євроурочиста церемонія відкриття, яка буде символічною в нинішніх реаліях пандемії. З понад 72 тисяч глядацьких місць дозволено заповнити лише 16 тисяч, а офіційний гімн чемпіонату «We are the people» Мартін Гаррікс, Боно та Едж виконують віртуально. Аж ніяк не віртуальної перемоги від збірної Італії воліють бачити її шанувальники. Статус фаворита та серія з 27 матчів без поразок вселяють в італійців оптимізм. До того ж, сквадра Аззурра не пропускає вже 7 матчів поспіль, підігріває оптимізм і тренер Італії Роберто Манчіні. Я вважаю, що у нас в складі неперевершені виконавці та високий командний дух. Абсолютно впевнений, що ми дійдемо, як мінімум, до півфіналу. Другий матч квартету «А», в якому зійдуться Уельс та Швейцарія, зіграють уже завтра. Також в суботу стартують і учасники групи «Б». Фаворити квартету збірна Бельгії розпочне свій похід за трофеями з матчу в Петербурзі проти Росії. У складі «Червоних дияволів» дві відчутні втрати. Все ще відновлюються після травм Кевін Де Брюйне під питанням Еден Азар. В'ячеслав Цимбалюк, ICTV. Срібним призером у забігу на 800 метрів на легкоатлетичному турнірі Фінляндії став українець Євген Гуцул. Також дві медалі вибороли наші легкоатлетки на змаганнях Діамантової ліги у Флоренції. Бронзу здобула Марина Бехо-Романчук. У стрибках у довжину вона показала другий результат – 6 метрів 79 сантиметрів. Але в додаткових спробах посіла третє місце. Золото ж дісталося сербці Шпанович. А в забігу на 400 метрів із бар'єрами українка Анна Рижикова зуміла фінішувати другою, вигравши срібло. Переможниці Фемке Бол з Нідерландів вона програла менше секунди. Кривниця Еліни Світоліної на Ролан-Гарос Барбора Крейчікова вийшла до свого першого фіналу гренд-слему в кар'єрі. У трьох сетах чешка обіграла представницю Греції Марію Сакарі. Гречанка одразу повела в рахунку, але Крейчіковій вдалося вирівняти хід гри, взяти ще два гейми і виграти сет 7-5. У другій партії Сікарі взяла реванш 6-4, тому найдраматичнішим став вирішальний сет, який тривав аж півтори години. Сакарі спершу вела, однак Барборі зуміла зрівняти рахунок, а потім двічі відіграти матчбол. У підсумку 9-7 на користь Крейчікової, яка у фіналі зійдеться з росіянкою Павлюченковою. Це все на цю мить. Усього найкращого і переможних вам вихідних.